вашого етапу тестування, скільки ви набрали балів за тести? З професійної підготовки, маєте, і з логіки. В загальній кількості, здається, 54 або 55. Але я нагадую, що ну, там для керівників був досі інший критерій, досі інший, ну, досі інший оцінювання критерій. Я тоді в той час звертав увагу саме на практичні показники. І хочу наголосити на тому, що показники в Рівненській області в частині корупційної складової були, ну, можливо, найкращі в Україні. 17 числа є матеріали справи про те, що ви перебували лікарняно. Ви були ознайомлені, знали про те, що 17 числа буде проходити атестування ваше? Так, знав. І зразу ж 17 числа ви лягли в лікарні? Ну, я прийняв рішення. Я прийняв рішення покращити своє здоров'я, не перебувати на цій комедійній, ну, на цій процедурі комедії атестації. Тому що інакше це назвати не можу. Комісія, яка складалася, що професійних навиків немає. Ну, у мене потреба покращити здоров'я. Яким чином ви повідомили? Я там витяг, довідка з місця лікування. Я розумію, що ви довідка. Яким чином ви безпосередньо завезли в кадрову службу? Ви працівник, здається, кадрової служби, хтось з працівників під'їхав в медичний заклад, і там він, ну, я йому передав, бо це медичну довідку. Якого числа? День проведення атестації, це, здається, було. День проведення атестації. 17 числа, а чого довідка 19-го виписана? Значить, 19. Я не пам'ятаю. Особа, яка попадає в лікарню, коли хворіє, крім ургентних випадків, вона зобов'язана повідомити керівника безпосередньо шляхом подання рапорту. Ця вимога діє в системі МВС, видана, значить, і затверджена Службою медичного забезпечення Нацполіції України. Вона невідмінна. Це те саме, що діяло колись в органах внутрішніх справ, зокрема міліції, воно нічого не змінило. Тому на сьогодні ми такого рапорту не бачимо на Євтенії, зокрема, хоча, ну, повідомляють про те, що теж лікувався на той час. Тому ми вважаємо, що процедура не дотримана. Чому ви вважаєте, що атестація проведена необ'єктивно і рішення атестаційної комісії є протиправним? Тому що я фізично не був присутній під час атестації. В протоколі номер 15 записано, що мені задавалось питання, і члени атестаційної комісії почули для себе відповіді, які, ну, скажімо так, влаштували. Ну, комісія має право дискреції на власний розсуд приймати рішення шляхом дослідження письмових доказів, які були у їхньому розпорядженні, а також збирати іншу інформацію та приймати відповідне рішення. На жаль, сьогодні ми бачимо ту обставину, що позивач проігнорував участь у співбесіді. Однак він знав про дату та місце проведення його співбесіди, що він сьогодні сам зазначає, що 17 лютого 2016 року він пішов лікуватися у зв'язку з тим, що у нього погірший став здоров'я. Але були і інші дати – 20 лютого, 22 лютого. Однак позивач стверджує у своїй скарзі апеляційній про те, що його дійсно запрошували, але він знову ж таки не прибув. Однак ми вважаємо, що прийняття рішення без участі самого позивача на комісії не є незаконним, оскільки пункт 11 в інструкції вказано ту обставину, якщо поліцейський, який атестується, не з'явився на співбесіду з атестаційною комісією, то комісія приймає рішення без проведення співбесіди, про що робить відповідний запис у протоколі згідно комісії. На сьогодні ми бачимо протокол, датований 22 лютого 2016 року, про те, де склад комісії у складі 5 осіб прийняли одноголосне рішення, що позивач не відповідає займаній посаді. Я наполягаю на те, щоб ознайомитися з тими документами, які були додані сьогодні в судовому засіданні, детальніше та підготуватися, звичайно, щоб і подати уточнення, ті, які би слугували після ознайомлення даних документів. Ми просили би все-таки надати час для таких, для такої підготовки. Кожна особа, яка бере участь в справі, має належним чином право знайомитися з матеріалами справи і відповідно підготовити свої заперечення чи доводи з приводу тих доказів, які подаються в межах справи, тому суд вважає клопотання обґрунтованим. З урахуванням викладеного суд ухвалив клопотання задовольнити, оголосити в справі перерву.